Петро Кушнір перебуває у реанімаційному відділенні Хмельницької інфекційної лікарні з діагнозом ботулізм. Чоловік каже, ймовірно, отруївся м'ясною консервою домашнього виробництва. Голова почала крутитися, такий ошу. Перележав я до рання, рано встав, все нормально, поїхав жінкою на губи. На гриби? Так, на гриби. Приїхали, вже кажу до жінки, що щось мені погано, я погано гриби бачу. Давай сідаємо, їдемо додому. До фельдшера села Лисець Донаєвецького району він звернувся за два дні після споживання консервованого м'яса зі скаргами на поганий зір та сухість у роті. Почало дуїтися в очах. І того я сюди, тому з Дунаю, і травили сюди. Поїхали віці з Хмельницька, і десь не знаю де, там жінка з дочкою їздили, привезли сиворотку, там вкапали, і тоді привезли сюди вже, ніби виходив понеділок сюди. І тут так само докапають. Пацієнта доставили до інфекційної лікарні обласного центру у важкому стані з явищами інтоксикації організму, каже завідувач відділенням анестезіології та реанімації медзакладу Валентин Бавровський. За його словами, період одужання може зайняти 2-3 тижні. Йому вводились антиботулінистичний анатоксин, ну і специфічна антибактеріальна терапія, інфузіонна терапія. На сьогодні стан покращується. Думаємо, що буде добре, будемо завтра-післязавтра переводити його в відділення загальне. Прояви хвороби починаються з сухості в роті, погіршення зору, двоєння в очах. Потім починаються закрипи і спазмуються м'язи горла. Людина перестає ковтати, потім йде спазм діафрагми, що спричиняє смерть, каже лікар. Додає, анатоксин від ботулізму канадського виробництва, який діє на всі типи збудника хвороби, у лікарні є в достатній кількості. Є у нас вже поставили державні поставки, у нас є анатоксин протиботулінистичний. А він достатній кількості? Достатній, зараз достатній кількості. У нас в відділенні перший випадок, але в лікарні це не перший випадок. Там були більш легкі випадки. Збудник ботулізму широко розповсюджений у природі, каже лікар відділення організації санітарних і гігієнічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Зоя Мамонтова. За її словами, він гине при температурі 100 градусів за 20 хвилин, тому потрібно ретельно мити та піддавати термообробці продукти харчування. Якщо продукти недостатньо промиті, зокрема, при приготуванні консервів. Причому зберігаються вони, консерви, без доступу кисню. Отут і розвивається ботулотоксин. Я б радила навіть утриматись від вживання консервованої продукції чи риби, засолених в домашніх умовах, тому що тут приготувати ці консерви з дотриманням технологій, як це робиться на виробництві, практично неможливо. Зоя Мамонтова додає, минулого року було зафіксовано 8 випадків захворювання на ботулізм від вживання продукції домашнього виробництва, 4 з яких пов'язані із вживанням м'ясної консерви, 3 з засолом риби і 1 із вживанням в'яленої риби. За останні 5 років смертельних випадків від ботулізму в області не фіксували. Леся Боровець, Віктор Кривий.